Ну що ж, знову доброго ранку. Вітаємо усіх, хто щойно прокинувся, і кажемо доброго дня тим, хто вже давно з нами. І, звісно, яка сьогодні п'ятниця без музики. До нашої студії завітав цікавий гість Юго, музикант. І сьогодні буде цікава розмова, тож ви готуйтеся. Він трішечки заснув, поки я його презентувала, але ми зараз з вами його разом розбудемо. Ну, ти ж говориш, тот, хто тільки що перекинувся, проснувся. Поэтому я максимально старався соответствовать. Клас. Доброе утро всем, господа телезрители. Бегите в ванну, берите свою зубную щетку, пасту и... Ви знаєте, що робити. Так, доброго ранку, Юр. Доброго. У котрій, як зазвичай, починається твій ранок? Обычно, когда просыпаюсь. Вот. Ага, ну це цікаво. Логично. Тобто кожен день це експеримент. Да. Кожен день все время нове лицо, нове утро, нове ворони, вороби. Ой, а до речі, сьогодні не чула, як ворони каркають? Конечно, я не только сьогодні, я і раніше слышал, як вони каркають. А знаєте, яка прикольна? Могу даже сделать експеріенс. Я теж вмію каркати, але не хочу показувати. Ні, ну покажи, пожалуйста. Показати? Да. Блін, ну клас. У тебе, видишь, у тебя отличный кар, а у меня с акцентом. Значит, я кто? Я иностранная ворона. На самом деле, мы сейчас ждали Карлоса, который должен приехать, который участник нашей новой песни. Но он, как иностранная ворона, задержался где-то в пробках, в глубинах. Через пандемию? Нет, через пробки. Через пробки? Да. А также через то, что он все время задерживается. Юр, клас у вас у тебе новий етап творчості. Ну, почему новый? Это просто продолжение старого. Ну, це новий але крок. Ж, все ж нове. Ну, правильно, как каждый новый шаг является последующим после предыдущего и предыдущим перед следующим. Клас, вам треба, знаєте, робити публічні виступи на тему, як заплутати людину, бо я вже трішки загубилася. Ага, ну, хорошо, что у нас есть GPS, так, и можно, можно найти. Ребята, если вы потерялись, включайте GPS, смотрите, правда, тут. Тут есть замечательные ведущие, и иногда приходят лысые с татуировками. До речі, зараз дуже важливо, це був лайфхак від Юго. Реально, якщо ви заблукали, GPS увімкнули, все нормально. Если вы не заблудились, просто включайте GPS. И просто... На всякий случай. И просто приходите, правда, тут поговорити. И... Почему я все время вот так делаю? Наверное, потому что мне нравится, что я умею щелкать. Ты умеешь щелкать? Ого! О, двумя руками? То виходить, ми з вами усі творчі. Ну, в принципі, так. Виходять творчі, а входять не всі творчі. Тобто на вході всі творчі, а на виході ні. Или наоборот. На виході всі творчі, а на вході вже як у кого вийде. Як вийде, так? О, це, до речі, робоча схема. Вот это да. Работает на 100%. Люди краще розуміють. Особенно, если ти продюсер, а не просто люди. Так, ну, мені все ж таки, хлопці, цікаво, що взагалі відбувається з вашою зараз творчою кар'єрою, над чим ви зараз працювали, що ви будете презентувати нашим глядачам? Сейчас я работал над тем, что вытирал пот со лба. Это, кстати, очень творческое. А презентовать мы вам будем, господа, ребята, ремикс на песню «На карманы капают», которая уже давно-давно вышла, вы ее все знаете, все слышите. Слышите, слушай, давай я с акцентом буду говорить. Да, будем презентовать ремиксом песни «Карманы капают», которую мы исполнили вместе с нашим перуанским друг. Но поскольку он из Перу приехал, он едет, где-то пробка застрял, машина смотрит, ворона каркал, вы же говорили, что, может, он отвлекся. Вот. Так, коли запутал? Ворона каркается до грошей. Це коли ворона каркається до грошей, ну, навпаки. Значить, буде... К вороні? У ворони будуть деньги. Ні, це дивись, ти прилітає до тебе ворона, вона тобі каркає, і ти такий... А вона повинна на плечо сісти? Ну, якщо вона навіть просто поруч пролетіла, то це вже класний знак. Ну, і покаркала, то до грошей. Вона блін, так у нас же тоді, виходить, повинна бути багата країна дуже. У нас багато ворон, багато людей, вони всі каркають. І ворони літають мимо цих людей. І, значить, ваш новий кліп має бути таким ось вдалим і вигідним. Так, да, там є скриті ворони. Клас, до грошей. То що, друзі, давайте подивимося. Новий... Ребята, смотрите фільм, ищите ворон і улыбайтесь. Какой фільм? Кліп. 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 Да, можливо, кліп був як фільм. Или наоборот. Так, ми чекаємо. Esto está de puta madre. Я... Селюхан, гараче бой, інфактурабле мюзик, оторва рекордс, Украинян Киев.
відіграти. Оригінал гангстер рап. З ким ти базаріш, ти галімий лох? Скажи спасіба своїй тілки, що вообще не здох. По-моєму, ти перепутав, это я здесь бог. А ти просто барыга, продаешь. Ведь где должны мне пацаны, я жизнью радуюсь. Хочу куда хочу, лечу на черном браузе. Педаль в пол, педаль в пол, машине ствол, машине ствол. Деньги, юга, Карлос к вам пришел. Каждый день капает на карманы, капает. Каждый день нам капает на карманы, капает. Каждый день капает на карманы, капает. Каждый день нам капает на карманы. Капает на карманы, капает, каждый день нам капает на карманы, капает на карманы, капает, каждый день нам капает на карманы. I have the power in my руки, Latino boy, all tiny, my table, shit is rough. Yo controlo la ren, plato plomo, tengo más Barbie que Ken, plato plomo. Contrabanda, money, money, cash, cash. En tu culo, mamacita, crash, crash. Dame un beso, mami, mami. Money, money, nakar money. Каждый день капает. Каждый день нам капает. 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 Капает, капает. Каждый день капает на карманы, капает. Каждый день нам капает на карманы, капает. Капает на карманы, капает, каждый день нам капает на карманы. Работаем мы круто, да что там говорить. Выпить, покурить, выпить, выпить, покурить. Мои кенты, не менты, нас не обсуждают. Когда заходим, то лохи уши прижимают. Эта девочка хочет ехать со мной в джипе. Эта девочка хочет сниматься в моем клипе. Девочка-модель выпила коктейль, она хлопает глазами, прыгает ко мне в постель. Каждый день капает на карманы, капает. Каждый день нам капает на карманы, капает. Каждый день капает на карманы, капает. Каждый день нам капает на карманы. Каждый день капает на карманы, капает. Каждый день нам капает на карманы, капает. Капает на карманы, капает, каждый день нам капает на карманы. Мы повертаемся. Итак, друзья, наши... да, мы вернулись. А, перебиваем друг друга. Да, получилось все как в Простоквашино. Вашу маму и тут, и там показывают. Мы здесь были, и кто находился между нами, мог загадать желание. Ну, мы вже, в принципі, бажання позагадували. Так. Ми навіть вирішили, друзі, що перегляд кліпу нового Юго, він заряджає на гроші. Тобто так. Ми вже зараз збагатилися не на одну так, тисячу євро. Ти мене запутав. Перегляд кліпу нового Юго. Тобто є ще один где-то Юго какой-то новий. Я кажу нового кліпу новий... Юго. Заряджає ні, гроші. Ти сказав перегляд кліпу нового Юго. Так, хлопці. А мені це цікаво. Я хочу посмотреть свого замістителя. Юго в студію. Ведіть, будь ласка, нового Юго. Максим, мені здається, знаєш, через те, що ви вже знайшли якусь спільну мову, доведеться тобі трішечки змінити зачіску, щоб бути інколи другим Юго, добре? Либо наоборот, мені надіть якусь прическу, я уверен, що здесь на телеканалі знайдеться какой-нибудь один или два парика, ну или, по крайней мере, какое-то количество волос. Слухай, так ми, в принципі, з тобою можемо працювати в команді. Да. Я тебе на корпоративах підміняю, ти мене на ефірах. І навпаки. Отлично. Головне, щоб мене тебе не уволили потім за ефіри. О, до речі, так. Тут треба. Слухай, давай повернемося до роботи. Ви з Карлосом знайомі 2 роки. Так? Да, примерно 2 года, 3 месяца, 4 дня, 17 часов, 28 минут, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ну, так можно продолжать. В общем, оставим таймер, пусть сам себе считает. Почему я все время вот так делаю? Мне кажется, я хочу сбросить снежку, которая еще зимы у меня осталась, но я никак ее не могу найти. Это магичный эффект. Так, ты так робишь, что повинно щось відбуватися. Спіймати глядача так раз и вхопили на гачечок. А если очень магично, то тогда 2-3. Ну от мені цікаво, що найскладніше було при створенні цієї роботи у вас? Завжди творчий такий процес, він викликає не тільки адреналін і захват від того, що ви робите свою улюблену справу, а з'являються і певні протиріччя. Що було найскладнішим в цій роботі? Не повірю, саме сложне було дождатися Карлоса вовремя, щоб він приїхав. Ага. Все остальное
За 23 года в шоу-бизнесе уже отточилось так, что вот залетает со свистом и вылетает тоже точно так же. Ага. Единственное, наш небольшой перуанский друг, он все время понимает, он думает. Мне кажется, я понимаю, почему. Потому что в Перу разница во времени, и он смотрит, думает, так, здесь 12, значит, там столько-то. Ага. Мы же договорились по-перуански. Только он вот так с акцентом не говорит, только я могу так с акцентом говорить. Почему? Потому что... Хальтепорчимир, местон колбар, ібн мікрорайонський джан. Ух, а можна тепер перекласти? Можна. Потім, так? Перекладай. Я не перекладу, на жаль. Не знаю перуанську мову. Це не перуанське, це я сам придумав, це моя лічний язик. Я второй раз такое не повторю. Кроме слова ібн мікрорайонський джан. Ага, так. Я запам'ятаю. Це фішка всіх лисих. Ага, так. Фішка лисих. Я зрозумів. Лиса фішка. Юр, хочеться, знаєш, ти сказав, що за 23 роки в шоу-бізнесі вже відточено багато яких скілів, так? Хочеться згадати... Я не говорив це слово. Ну, скілети вже ми так усучаснюємо. Ну, давай так, ми ж намагаємося... Скілети, маленькі скелетики, так? Ні, це навички. Маленькі звички, тих маленьких скелетиків, які формують... Маленькі привички, маленьких скелетів, які впоследствии формують великий скелет, з якого виходить наш український мазефака шоу-бізнес. Це було сміливо. Клас. Оно і є сміливо. Ну, ти знаєш, з приводу шоу-бізнесу багато чого кажуть. Ну, дуже багато. Хочеться запитати, от на твою думку, що в шоу-бізнесі українському найважливіше? От якщо артист починає... На що йому саме спочатку звертати увагу, аби хоч які, не які, але перші кроки там зробити? Смотри, я спочатку вернусь к тому, що ти сказав, що говорять, що в шоу-бізнесі, дун-дун-дун. Я вернусь, точніше, я скажу фразою із фільму, пісня. Говорят, а ти не слушай, говорят, а ти не слушай, говорят, а ти не верь. Всі знають, откуда це, да? Ну, так. Куда? Хлопці, я не знаю. Это из фильма. А для кого? Я не помню, как он называется. Ага, хотели приловить нас. Доброго ранку. Доброго ранку, Украина. Доброго ранку все, кто нас дивится в эфире, Юга и господа ребята на канале «Правда тут». Так, найголовніше, ми приходимо до чого? До того, щоб нікого не слухати? Самое главное – это сделать хорошую песню. Качественную, и чтобы она качала. Потому что ну, много людей заходит в шоу-бизнес, они делают какую-то одну песню, вторую. И, естественно, на их взгляд она, о, блин, какая крутая, какая классная. Но потом, даже если они со временем, там, через 5-7 лет, точно так же, как вот мы с Потапом там, слушали то, что мы делали там, 10-15 лет назад, и нам казалось, это какой-то космической музыкой, то потом мы слушаем, что мы делали. Переоцінка. Взагалі. Говорите. Так. Да. Так. Так. У нас зараз для вас є невеличкий сюрприз. Так. Стриптизерша? Не такий. У нас через те, що от ви, наприклад, нам сказали, що у вас є колега у вашому кліпі, Карлос, так, який запізнився, ми... Викликали просто стаю наших ворон, про яких ми вже говорили, щоб вони допомогли йому дістатися нашої студії. Отлично. І тому ми сподіваємося, що зараз вам буде легше розповісти про прем'єру вашого кліпу, як вам працювалося, взагалі про ваші якісь такі моменти. І ось він вже заходить до нашої студії. Шановні глядачі, зараз взагалі відбувається така цікава ситуація. Так... Hello, please. Доброго дня. Sit here. Ми з Максимом зараз присядемо сюди. Hello, my bro. Так, друзі, доброго ранку. Тепер у нас, дивіться, у нас інтернаціональний ефір, тому що до нас доєднався Карлос. Так, Карлос спілкується англійською та іспанською, наскільки я розумію, так? Да, все правильно. Ми будемо намагатися, друзі, зараз перекладати з англійської. Ну, наскільки це взагалі вийде, тому що я не дуже так сильно в англійській. Hello, it's very cool that you come to our studio with Hugo. And a few minutes ago we see your work, your singing. Oh, so nice! Привет, дорогие друзья! Мы сейчас смотрели новую работу Юга и Карлоса. І ми дуже раді, що ти прийшов. О, дякую, так. Моя братан.
Моя братан, да-да-да. Мені здається, він дуже добре знає українську мову, тому що елементарно два слова ми вже зрозуміли, які в них стосунки. Так, ну це класно. Так, and we want to hear about your feelings about this work, about this clip. So, in English, Spanish? Maybe it's much better in English. And translate to Spanish. Special for me. I feel very happy, you know, mm-hmm. about 2 years or 3 years ago, I live in Colombia. Так, wait a minute. Друзі, Карлос каже, що його відчуття, ну, максимально круті, наскільки це можливо. 2 роки тому назад він жив в Колумбії, in Colombia. І називався Пабло Ескобара. І тут відлітають жарти від Юго з приводу Пабло Ескобару. I live in Colombia. I see video clip. Коли я жив в Колумбії, я бачив відеокліпи різні, дивився. Yes, and I see people rap in Russia, mix Ukrainian. Mm-hmm. І сподобалися дуже різні мікси української та російської. Yeah. I see. Oh. And you go in the film. А, і, коротше, був такий момент, коли я реально був у шоці, тому що, що? А, це Юго. Yeah, I see Юго, and Потап. So, oh, I like. Okay. And let's do it together. Yes, I'm calling you for Instagram. Mm-hmm. Hello, you, I'm Carlo, I'm from blah, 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 blah. I'm meet, and let's go. You know, З того самого моменту, коли я побачив Юго та Потапа, я зрозумів, що це те, що треба, тому давайте вирішив робити це разом з ними, написав через в Instagram. Так, через Instagram, Instagram править світом. Написав хлопцям, і ось уже ми спрацювалися, вже вийшла робота. Thank you, bro. Thank you. Thank you. Карлос, мені тільки що подарив ключ від Мазераті. Some presents. Uber. Тобто мені треба буде... Так, а тепер це сенсаційна заява, тому що Карлос працює в Убері, друзі, щоб ви розуміли просто. Ну ось так, от треба, щоб зробити класний кліп, треба розуміти атмосферу. Ну він возить тільки іспанців і порториканців. І Юго. Да, на передньому сидінні. Тобто ви вдвох працюєте. А іспанці і порториканці в багажнику. Ну, це маленький наш секрет, ті, хто должны йому денег. І тепер про нього знає вся Україна, про цей секрет. And let's continue the story. See Yugo and Potap and speak with Yugo. You know, I have another Instagram and many followers, mm-hmm. but some people stole. Так. And started again, mm-hmm. music or whatever. And I speak with Yugo, and Yugo very friendly. But mm-hmm. I like people simple, man. Understand? Mm-hmm. Mm-hmm. Simple, simple people? Simple people about, you know, some people have chuchuy money, mm-hmm. but I think I am the boss. Так, так, так. Ні, Hugo very friendly, very good guy, understand? Ага. Друзі, важливо розуміти те, що коли я поспілкувався з Юго, я зрозумів, що він із тих людей, які прості і класні. Тому що Карлос, говорячи про нього саме, він любить простих людей. Не ті люди, у яких там трішечки грошей, але вони відчувають себе королями світу. Юго не такий, Юго простий, Юго свій чувак. Ну, так, let's continue. For this reason, only in Kyiv, I'm mm-hmm. working with Yugo and my producer, Feather, from Otorva Records. Так, і продюсера вже бачимо. Доброго ранку. У нас тут пройшло сьогодні у студії аншлаг. Справжнє шоу. Так, друзі, коли Карлос приїхав до Києва, він познайомився з Югою, почав працювати, також познайомився зі своїм нинішнім продюсером. От продюсер з нейм. Федеріко. Федор чи Федеріко? Федор, зайди, покажись. Я скучаю по тебе, давай. Друзі, зустрічайте. Я сумую за тобою. Доброго ранку. Доброго ранку, дуже приємно. Сідайте, давайте. Присаджуйся. Присаджуйся отут. Смотри, між нами будеш. Желання загадаєш. Зрозумів. У нас тут просто, друзі, зараз такий аншлаг, якого ніколи ще не було. Розумієте, нас заходить весь шоу-бізнес до нашої студії. Получається карусель, балаган. Осталось тільки медведей позвати. Так, друзі, дивіться, зараз до нас ще один учасник нашої дискусії доєднається. Федь, хочеться дізнатися твою думку, як відбулася вся ця історія? А смотря какая.
Историю именно о сотрудничестве, самое про співпрацю. Ну что, мы познакомились с Карлосом, вот, ну тоже соцсети и все такое. И как-то мне понравилось его творчество, и мы решили сделать трек. Один сначала испанский у нас получился. Вот. А дальше Карлос познакомился с Югом, мы решили сделать коллаборацию такую. Испанский и вот микс. И сделали микс. И довольно-таки оригинально получился. И думаю, нам всем нравится. Так, зараз ми трішки... хочемо передати вам мікрофон, щоб не тільки ми зараз у студії чули, що відбувається, трішки поправимо ситуацію. Всі чули. Так, Федь, тримай мікрофон. Я буду як журналіст і держати. Продовжайте. Так. Давай. Чули, що я? Забрав у мене мікрофон, от наглий. Ключові моменти повторимо і далі підемо вже. Ми познайомилися з Карлосом через соцсети. Вот, встретились в студії. И мне понравилось его творчество. Мы решили сделать трек. Трек испанский. Вот, у нас-то вроде бы неплохо получилось. Чтобы вы понимали, господа, ребята, у Федора своя студия. Мало того, что у него своя студия, он еще в этой студии почти все сделал своими руками. Я не могу сейчас показать, но это действительно красиво. Это справжня майстерня выходит, майстерня творчества. Ну, для того, чтобы вы понимали, о чем я говорю, он когда-то ехал, увидел сваленное дерево, взял его, обработал, положил сверху стеклышко, и это уже стол есть. Ух ты! Да, в Одессе был штурм. Вы тренировались? Вы так одновременно сказали «ух ты». Не, у нас є просто тотальне взаємопорозуміння. Як у вас в колективі, так і у нас в колективі. Блін, а можна мені к вам в колектив? Ми шукаємо собі ведучого третього. А то мені вже надоело серед лисих. Тим паче, ми вже з Юрою домовилися. А ще треки писати, Юра. А треки ми вже там будемо писати. Так, хлопці, а розкажіть про плани на майбутнє. Які ще роботи будуть? Ну, мы, в принципе, готовим еще один трек. Вот, очень скоро уже будет. Мы завтра садимся и по вечерам, в принципе, и как бы работаем. В основном по вечерам. Сразу видно, что ты долго с Карлосом общался. Мы завтра садимся и уже по вечерам работаем. We are talking about your future plans. А, окей. Cool. Брат, смотри это. You know, Ukrainian people... Yes. Ukrainian people is similar, you know, Latin America people. It's very, you know, Ukrainian people is very happy. Yeah. You know? Yeah. Only have two different, but it's similar. Very happy, like karaoke, like dansui. Я хочу перекласти. Wait a minute. Yeah. Давай, перекладай. Тут, дивіться, момент у тому, що ми з Карло зараз говорить про те, наскільки українці з колумбійцями схожі, наскільки ми щасливі і прості. А мені кажеться, максимально похоже, тому що смотри. От смотри. П'ять. Локоть. Ну і так далі. Це відкриття зараз просто відбулося в нашій студії. Ми відкрили твій локоть. Let's continue. And for me it's very similar people, yes? It's very happy. Only different when Ukrainian people dancing. Dancing. Oh, I can't dance. Dancing. Давай, dancing. Dancing. You know, Ukrainian people use this part, but Latin America use this part, understand? It's different. Only different. But the people is similar. It's very similar. Very friendly, very happy. Yeah. You know? Зараз все, що каже Карлос, це про те, що все ж таки ми наскільки ми схожі. Єдине, що ми можемо відрізнятися у тому, які рухи ми можемо там робити, ну ви зараз це бачили на екрані. Так, ми намагаємося вам одночасно перекладати про все, тому так. But you know, I like rap music, yeah. Reggaeton music, whatever music. Reggae. Yeah, reggae. Yes, all music. Oh. But I'm different about all rappers. I don't use drugs. Oh, you know, it's cool. I don't like drugs. I like sports. I like good life. In the morning. Зараз важливо розуміти те, що Карлос полюбляє реп-музику, Карлос полюбляє регі і, в принципі, всю музику. Єдине, що його відрізняє від усіх інших реперів, це те, що він не вживає наркотики. І це класно. Він полюбляє спорт, полюбляє happy life, класне життя, щасливе життя. Let's... Yes, you know, now many people I see in Russian and Ukrainian in different country I see people confused. You know, oh, I'm rap, okay, use cocaine, use marijuana.
really, this is no good for your life. Mm-hmm. You need only... No. Marijuana very good. Okay. Зараз потрібно розуміти, що Карлос розказує про те, що він бачив багатьох музикантів, багатьох там людей, які трішки збентежені. Якщо вони відносять себе до реп-культури, то обов'язково вони на чомусь сидять. Ні. Офіційна позиція Карлоса – це not good for us, це не добре для нас. Yes, and так, you know... Марівану помовчу. For example, in my day, I wake up 6 or 7 o'clock. Карло встає о 6 або 7 годині, десь, ну, перед 6 до 7. Утра или вечора, в зависимости от того, как далек. Коли знімали кліп. And you know, for me, my power так, його сила is this, is God. Його сила зосереджена саме у вірі в Бога. In the morning I prayed and have power and go working, you know. Only in a rap I have a campaña tut. I'm working days free, working with Feather. But you know, I try change the mentality with younger people. Think that rap is the same gangster or this. Okay, it's Важливо розуміти, що коли Карлос встає, перш за все, він молиться, тому що, як ми вже казали раніше, він черпає силу саме з віри в Бога. Далі він намагається змінити відношення до реп-музики не з точки зору те, що це гангста-музика чи ще щось там, зброя і все, вона може бути іншою. Так. Фініш. For the moment. Теперь говори ты на русском, а Карлос будет переводить. Взагалі, якщо чесно, ми зараз так класно сіли в студії, тут створилося певне шоу, що мені здається, якби ми поставили камеру, то ми могли б ще зняти один кліп от просто зараз те, що відбувалося, так? А в принципі є камери, так що ми можемо просто взяти, нарізати. Слухайте, хлопці, насправді, якщо що, то ми з Ангеліною за те, щоб зніматися у вас в кліпах абсолютно безкоштовно, ну тому що енергетика ваша вражає. Серйозно, ви круті. You are so cool. So nice. То есть, вот смотри, ты видишь, как он делает? Сниматься в клипах хотят, а платить не хотят. Говорит, абсолютно безкоштовно. Ми готові, щоб ви нам не платили. А ми готові, щоб ви нам не платили. Один-один. Це був бартер. Хлопці, давайте все ж таки трішки ще про плани на майбутнє поговоримо. Яких сенсаційних ще робіт очікувати від вас? Я думаю, що ми ще зробимо одну колаборацію в ближайшее время. Не буду говорити з ким. Зараз над цим працюю. Любительську або докторську колаборацію? Колаборацію? Докторскую, наверное. Тогда надо свежий батон. Вот с свежим батоном как раз и работаем. Тесто уже замесили. О, это круто. Вот. Старые батоны уже не то, надо новые. Федь, это будет украинский артист или закордонный? Не. Закордонный. Это украинский артист. А, это. Мене ще питання, це буде дійсно? Закордонний у нас уже є. Ти про нас говориш или про що ти говориш? Про колаборацию следующую, которая будет дополнение нашего коллектива. Ну, ты запутал уже даже меня. Нам цікаво, можливо, це буде дівчина навіть? Ее зовут Ангеліна? Ага. Можливо. Так, клас. Що далі? Ну, я просто вижу будущее в колаборациях, потому что так получается у трека больше охват, скажем так, это важно. То есть и как бы... Ну и плюс это интереснее, когда несколько человек, у каждого свой стиль. Это что-то новенькое, это постоянно, да, вырабатывается вот в таких миксах, вырабатывается что-то новое, потому что люди уже от одного и того же немного устают, рынок музыки перенасыщенный, как бы, то есть, ну, очень много треков, хороших, плохих, на любителя, но, тем не менее, как бы, но, нужно... тем не менее, те, кто делали эти треки, они всегда считают, что их треки хорошие. Ось так. А мені ще цікаво, а чи плануєте ви, щоб вивчили українську мову і українською була пісня? Ми пытались. Пытались. Ну, ще пытаемся. Это будет интересно. Карлос будет читать на украинском, а я буду на испанском, и в итоге и там будет акцент. Is it clear? What about speaking? We want maybe in future, if it possible, that you will learn Ukrainian. Yes, and Hugo will learn yes, Spanish. I want. Really, I love your country. Oh, it's so nice. Yes, it's your country you have, it's amazing. I like too much, you know. But I tried
speak Ukrainian. Mm-hmm. Yes, I try. It's good language. Отличная страна, которая подарила ему хороший телефон, подарила Мазерати, улыбку и веру в Бога. What's your love? Chauffeur, driver. What's your love in Ukraine? What? Girl, traditional dishes or maybe something? Я хочу гречка. Гречка? Якби ми знали, заздалегідь то підготували. Зустрічали так. А може бути, він про маршала говорить? Тобто тоді і історію нашу знаю любить. Да. Yes, but Ukraine is very good country. Mm-hmm. Really, you need only all time Ukrainian people. Oh, you know? Yeah. Only this. Mm. It's so cool. Карлос говорит, когда украинские люди здороваются, они руками делают вот так. Я думаю, наш переклад взагалі програє сьогодні, знаєш, шоу. Ні, ну у вас основний технічний переклад, а у нас такий. А у вас на аудиторію? А у вас нормальний, нормальний такий, яким він повинен бути. Фьодор. Правда тут. О, так. Нас сьогодні суцільна правда. Ну, скажіть, будь ласка, ось цей кліп, ви на яку аудиторію розраховували? Кого ви намагалися зачепити цим кліпом? Молодь чи більш старше покоління? Всіх, хто посмотрить, всім, кому понравиться і не понравиться, кожен, хто оставить своє мнення у себе в голові, він уже зацеплений цим кліпом. Знаєте, що мені ще цікаво? Дуже зараз багато музикантів, вони намагаються охопити ще TikTok-платформу, створюють різні челенджі. Чи є у вас якісь такі фірмовий рух, і чи думали ви про захоплення аудиторії через такі платформи? Ми думали по поводу TikTok, і, в принципі, я думаю, зараз почнемо з цим працювати, тому що це дуже велика платформа, зараз в цьому є майбутнє, за один день можна там мільйони просмотрів, як би, отримати. Угу. Вот. Это очень важно, но есть свои особенности, и к ним нужно как бы как-то так пристроиться. Надо придумывать что-то про TikTok интересно. Например, залетаю в TikTok, Юга, сладкий пирожок. Якщо є кавалери, будуть моделі топ. Опа, столиці не спить, у столиці переворот. Дістаю ствол, випускаю обойму небо, ну і так далі. Що можна придумати все, що угодно. Тобто ви взагалі імпровізуєте одразу на ходу, ми могли записувати тут зараз текст і вже була б одразу. Я думаю, що наш одразу на ходу його з'їв сковороду. І все вже треба будуть потім відсоточки. Тут, знаєш, як допомогу, да, для того, що тут створилася пісня. До речі, кстати, господа зрителі, якщо ви хочете бачити нову программу авторскую Юга, Карлос и Федор на канале «Правда тут», звоните по телефону 232-2222 и оставляйте свою информацию. Мы обязательно вас услышим и подумаем. Мы будем сейчас брать речи. Это мы не вместо вашей программы. Мы сделаем маленькую свою 15-минутную программу. А, возможно, Карлос хочет быть ведущим? О, maybe you want to be a TV presenter? In our studio. Yes, no problem. Oh, cool. Tell me, I'm ready. Начинай, let's go. Ведущий. Так, друзі, є момент, ми його, на жаль, не очікували, але час прилетів дуже швидко. Ми вам дуже дякуємо, Юго. Тобі дякуємо. Ну, спасибо. Що сьогодні буде в нашій студії? О, дякую. Борьба – это замечательный спорт. Дякуємо вам. Було приємно познайомитися. Спасибо. Дякуємо. Щастя, здоров'я, удачі. Навзаєм. Дякую, друзі. Я сподіваюся, дивіться, зараз, поки Юго дивиться на нашу камеру, Юр, відійди, будь ласка, нічого не видно. Він захопив глядачів. Дивіться, враховуючи те, що в нас сьогодні абсолютно нестандартний інтерв'ю, бачите, ми просто навіть завершуємо, я не як завжди, переходимо... Це заставка нового кліпу. Так, до речі, це рухи в новому кліпі у Юго та Карлоса. Федя з нами на зв'язку, Ангеліна з нами. Переходимо на коротеньку рекламу, а потім повертаємося в студію. Thank you. Так, дякуємо вам, до зустрічі. Дорогі глядачі, для того, щоб завжди бути з нами, подивитися, що сьогодні пророкували вам зірки, скільки людей зі шоу-бізнесу завітали до нашої класної